Чотири категорії порятунку. У 2021 році почали діяти нові правила виклику швидкої допомоги. Відтепер звернення від хворих медики будуть кваліфікувати як критичні, екстрені, неекстрені та непрофільні. Тож, хто тепер зможе сподіватися на приїзд бригади швидкої, ми розпитали у головного лікаря Коломийської станції екстреної медичної допомоги Валерія Костащука. Нові правила виклику бригад екстреної медичної допомоги затвердив Кабінет міністрів своєю постановою наприкінці минулого року. Зокрема, досі пацієнти були поділені на міських та сільських. До мешканців Коломиї медики мали доїхати за 10 хвилин, а до мешканців сіл – за 20, розповідає головний лікар Коломийської станції екстреної медичної допомоги Валерій Костащук. Тепер ці критерії змінено, а також збільшено кількість категорій, за якими тепер будуть поділені виклики. Тепер цю різницю вже зняли, тому що захворювання однакові що в місті, що в селі. Добавили те, що збільшили кількість категорій. Цих, наприклад, тоді було поділяли виклики на екстрені і неекстрені. Тепер ще додали критичні, екстрені, неекстрені і непрофільні виклики. Тобто, от так вони вже поділили. І в принципі, з 1 січня вона набрала стала чинною, і ми б вже мали оце виконувати. До критичних належать виклики від пацієнтів, стан яких безпосередньо загрожує життю і може призвести до смерті. Зокрема, це зупинка дихання, масивні кровотечі, ураження електричним струмом чи опіки. Це все належить до критичних викликів. І на ці виклики критичні ми мали б доїхати за 10 хвилин. Є ще похибка, дозволяється це з врахуванням тих факторів, які не належать до наших. Ми готові надати допомогу, готові виїхати, але є ще, наприклад, це стан дорожнього покриття, метеорологічні умови. Тому дозволяється з цих всіх критичних викликів відхилення 25%. Тобто четверта частина, що ми можемо, це здається на оці всі фактори, які від нас не залежать. Тому що, ви бачите, навіть оця вулиця Чайковського, це проїхати по ній, це вже ми втрачаємо час. Вулиця Шкромоляка теж. Перед святами по місту проїхати фактично неможливо. Зараз на свята центр перекритий. Відповідно, навіть якщо нам треба на Карпатську, ми об'їжджаємо або низом, або цією стороною. І все рівно, ну, так здається, але це люди чекають і надіються на допомогу, а час втрачається. Відповідно, це не є дуже добре, але ми будемо старатись і, в принципі, ми стараємося вкластися в ці показники. Друга категорія – це екстрені виклики, тобто випадки, коли при відсутності медичної допомоги також може виникнути загроза життю людини, продовжує Валерій Костащук. Стани пацієнтів при ненаданні допомоги, при яких воно може загрожувати їхньому життю і може призвести до погіршення їхнього стану. На ці виклики ми маємо доїхати до 20 хвилин. Також дозволяється похибка вже 15% викликів. Ми можемо запізнитися на екстрені виклики. Наступна категорія – це неекстрені виклики. Мова про стан людини, який, в принципі, не є небезпечним для життя. І медична допомога може бути трохи відтермінована в часі. Сюди відноситься підвищення артеріального тиску. От досить часу у нас пацієнти кличуть, що тиск піднявся. Взагалі-то тиск лікують сімейні лікарі і дуже добре воно піддається таблетованому лікуванню. Ну, але наші пацієнти досить часто нас викликають, і ми виїжджаємо на такі виклики. Але це вже відноситься до неекстрених, і тому, якщо бригади зайняті на екстрених викликах, і ці пацієнти вже чекають певний час, коли звільниться бригада, і ми їдемо. Звичайно, що ми обслуговуємо ці виклики, але трошки приходиться почекати. Четверта категорія – це непрофільні виклики, тобто ті, які загалом не мають безпосереднього відношення до роботи екстреної медичної допомоги, пояснює Валерій Костащук. Якщо диспетчер отримує таке звернення, то він скеровує пацієнта до сімейного лікаря. Головний біль взагалі викликають навіть з таких причин, що це взагалі не відноситься. От там пораду дати, якусь консультацію, яка взагалі не відноситься до, от там якесь хронічне захворювання, які ліки людина має приймати. І можуть нас викликати, просто надати їм консультацію. До речі, тепер дзвінки від пацієнтів не потрапляють напряму до Коломийської станції екстреної медичної допомоги. У Івано-Франківську діє центральна оперативна диспетчерська, фахівці якої визначають категорію звернень і скеровують або ж ні за викликом бригаду медиків. Там досить грамотні працівники.
Телефонні дзвінки всі записуються на архіватор, так що нам працювати стало набагато краще і набагато легше, відколи відкрили централізовану диспетчерську. До нас виклики не поступають, всі дзвінки, які з області поступають на 103, чи з мобільних телефонів, чи звичайних стаціонарних, вони поступають в центральну диспетчерську. Там є працівники, які вже обробляють ці виклики, є спеціальні працівники, котрі приймають і котрі направляють уже. Є монітор, і всі бригади з області, вони бачать, де яка бригада. І тому при надходженні такого виклику вони відправляють на виклик бригаду, яка саме ближче до цього місця виклику. Так що працювати легше, всі дзвінки записані, розмова записана, тому що навіть якщо якась скарга є про ненадання якоїсь допомоги, то це все перевіряється і все дуже легко перевірити. І, звичайно, що нам приходить сюди на планшет уже ці виклики, там вже вказана адреса, вказаний номер телефона пацієнта, котрий викликав. І навіть на планшеті ми можемо включити навігацію, що нас доведе безпосередньо до цього місця, що працювати нам стало, звичайно, легше. Тільки що трошки незручно в селах, тому що в селі навігатор не працює, він не може довести нас чітко до місця. Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря. Для подій телеканалу НТК.